напередодні 209-ї річниці від дня народження великого Кобзаря. В Івано-Франківську розпочалися Тарасові читання. Ніби море заступають широкі її села з вишневими садочками і люди веселі. Місцеві студенти читали твори видатного українського поета і переглянули художній фільм. Були описи про його життя, дитинство, про його кохання, про його твори, про його Кобзар, який був перший, ну не таким великим, він мав тільки 8 творів, але предрік нашу долю. До Тарасових читань долучилися студенти медичного університету. Серед них і Сандра Бабу. Дівчина родом з Індії. Каже, любить поезію, сама пише вірші та знає, хто такий Кобзар. Декламувала вірш Тараса Григоровича «Така її доля». Така її доля, о Боже мій мій, за що ж ти караєш її, молюду? Цей вірш про дівчину, яку залишили батьки та коханий. Він вважав її занадто молодою для себе. Але, незважаючи на це, дівчина не таїла зла на запорізького козака. До прикладу, у поезії написано, що вона любила його очі. У Шевченкіаді взяли участь ліцеїсти з Угринова. Стверджують, нині вірші пророка є гаслом для піднесення бойового духу українців. Я думаю, що потрібно, що мають всі знати про нього, тому що це як герой нашої країни. Він, ну, про нього взагалі немає права ніхто забути. Це дуже сильна людина, це дуже сильний чоловік. Він безстрашний. Він навіть при час Російської імперії, він далі писав українською мовою, він далі говорив нею і не боявся, що з ним можуть зробити, що з ним взагалі зроблять. Під час Тарасових читань лунало не лише палке Шевченкове слово, а й музичні твори, покладені на поезію великого Кобзаря. Віталія Кугуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.